На сході країни поранено одного бійця. Ворожих обстрілів знову поменшало до 4 за минулу добу. Окупанти били з мінометів на Приазов'ї та поблизу Донецька. Усі обстріли зафіксовані вдень. Після 6-ї вечора в зоні АТО було тихо, повідомили у штабі антитерористичної операції. Тимчасове затишшя на деяких ділянках лінії розмежування бойовики використовують для ротації. Українські бійці розгледіли, як на окремих передових позиціях ворог змушує місцеву молодь копати окопи, а так званих добровольців до участі в бойових діях. Докладніше Ігор Левинок розкаже. Селище Луганське, Світлодарська дуга. До наших передових позицій рухаємося на панцернику з вітерцем. Швидкість у цій місцевості означає життя. Окупанти гатили по українських позиціях з усього наявного арсеналу. Навколишня територія всіяна свіжими вирвами. Приход, скоріше, ствольна рта. За останні 2 доби тут, на Світлодарській дузі, ворог надто активізувався. Наші армійці кажуть, супротивник вже застосовує навіть артилерію і танки. На щастя, втрат серед українських солдатів немає. Під час потужного ворожого артобстрілу наші вояки перебували в укритті. На 3-метровій глибині вони спорудили справжнє підземне містечко. Тут є кухня, кімнати для відпочинку і навіть душ. Все продумано. Тут вихід до бійниці, в случаю чого. Тут вихід до, там душовая у нас є літня. Армійці розглядають ворожі позиції. До них рукою подати. Половина лісу нашого, половина лісу їхнього. Якщо вас камера хорошо приближає, він стоїть у них прапор на углу ліса. Наші бійці кажуть, у ворога днями відбулася ротація. На тому боці бачать здебільшого молодь. Вони зібрали так звані партизанські отряди, заганяють в приказному порядку людей на позиції. Хто бере зброю, той буде воїном. Хто боїться брати зброю, копають окопи, бліндажі. Йдемо до сусідньої позиції. Армійцям довелося вгамувати окупантів. Ми немножко бодали з противником. Скажемо так, немножко це було м'яко сказано. Противник вів в течение полутора часов плотний огонь по нашій позиції. Язиком воєнним наші всунули їм по самому не балуй. На відкритій місцевості солдати намагаються перебувати якомога менше. Смертоносні сюрпризи сюди прилітають часто. Опла. Найманці почали пристрілюватися. Солдати попросили журналістів залишити передову. Ігор Левинок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв. Новини телеканал «Інтер».